Це поля однієї з громад Запорізької області. Та замість врожаю Максим тут збирає уламки російських снарядів. Чоловік працює на сільгоспідприємстві. Каже, трохи більше, ніж за тиждень на цю ділянку прилітало вже двічі. І в обох випадках здіймалася пожежа. Тепер там, де колосилася стигла пшениця, випалена земля. Кожен день у нас прильоти. Кінцеві збитки вам зараз ніхто не може сказати. Під обстрілами. Це ж таки працюємо, не знаємо, якої хвилини воно може прилетіти. Населений пункт окупанти обстрілюють від початку березня. Від ворожих прильотів горять лани і в інших господарствах. На агрофермі, де працює пан Владислав, співробітники разом із рятувальниками майже 2 години намагалися спинити вогонь на полі з пшеницею. Чоловік розповідає, через сильні обстріли кілька днів взагалі не могли виїхати на поля. А навесні з тієї ж причини не змогли вчасно засіяти усі території. Проблема велика, тобто ми посіяли підсолнух. Из 600 гектар посеяли только 200, потому что постоянные обстрелы. У нас трактористы выезжали в поле сеять подсолнух и в бронежилетах, и в касках. Росіяни гатять смерчами, градами та ураганами, застосовують заборонені фосфорні та касетні боєприпаси. Внаслідок ворожих прильотів сухе поле зі стиглим зерном спалахує вмить, кажуть рятувальники. Навіть уламки, які прилітають, вони розпечені і будь-яка іскра може спровокувати загорання. Суха погода, яка є на сьогоднішній день на території Запорізької області, а це 5-й підвищений клас пожежної небезпеки, сприяє тому, що все висихає, і трава, і пшениця, і залишки, стерня, все сухе. І у разі будь-якої іскри спалахує як порох. За даними, які подають голови районів, в Запорізькій області внаслідок обстрілів зайнялося майже 8 тисяч гектарів. Окрім врожаю, російські окупанти знищують і сільгосптехніку, токи та елеватори. До того ж, додаються проблеми із продажем. Наразі в області не реалізовано ще 170 тисяч тонн торішнього збіжжя. Та й ціна впала. Якщо не буде продажі, не буде ціни, не буде де його зберігати, і в наступному аграрії не зможе не сплатити кредити, які він взяв, а у нас взяли аграрії 500 суб'єктів господарювання, взяли до 600 мільйонів кредитів. На тимчасово окупованих територіях ситуація ще складніша. Рашисти просто відбирають у землеробів врожай та сільгосптехніку. За даними обласної військової адміністрації, наразі відомо про вивезення за межі області 100 тисяч тонн зерна та крадіжку близько сотні одиниць техніки. Збитки, яких росіяни завдали фермерам, сягають сотень мільйонів гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».